19 година чесно на АТР. Ви дивитеся «Заман». Підсумки 20 лютого 1454 день анексії Криму. Студія Ескандер Маматов. У цьому випуску розкажемо про таке. Тітушки, морська піхота, розгубленість. 4 роки від початку окупації Криму. Яким був цей день? Розстріл героїв Небесної Сотні. У цей жалобний день Україна вшановує пам'ять загиблих євромайданівців. Окупанти вперше задовольнили апеляцію учасника одиночних пікетів, але направили справу на дорозслідування. Рідна мова Анателі. У Новоолексіївці кримсько-татарську вивчають з дитячого садочка. АТР продовжує цикл сюжетів до Дня рідної мови. 20 лютого – офіційна дата початку російської агресії. У квітні 2015 року Верховна Рада офіційно визнала це своєю постановою. Чим запам'ятався цей день 4 роки тому? Далі. 20 лютого – Симферополь. Зранку там з'явилися так звані «тітушки». Збиралися вони біля Офісу партії регіонів. Не на камеру деякі розповідали, прямували до Києва. Мовляв, за мир виступати, але їх завернули. Решта говорили, нікуди не збираються. Але валізи, речі та навіть заточені дерев'яні та залізні палиці свідчать про протилежне. Ми стоїмо, общаємося, зібрались, вот думаємо, як поїхати в пейнтбол поіграти. Да, пивка рвануть після нього. Я нікуди не їду, я жду чоловіка. Тим часом активізувалася російська морська піхота. У Севастополі на полігоні Чорноморського флоту Росії військові проводили навчання, зігнали танки та іншу техніку. Автоматні очереди, іноді стріляють танкові пушки. Ну, ребята, я вам не скажу, что не готовятся сейчас подавлять Майдан. Я вам не скажу, что не готовятся, потому что есть там рука Москвы, это 100%. Я думаю, что Янукович с Путиным очень дружит. Самі ж піхотинці говорили, просто перевіряють техніку. Але з Майданом це жодним чином не пов'язано. Мир во всьому мірі, Олімпіада йде. А ось російські офіцери переконували, жодних навчань взагалі немає. Ну же видите, что ничего не происходит. Не, мы-то слышали сейчас стрельбы, взрывы. У вас ошибочная информация. Тоді, як на Майдані розстрілювали учасників Революції Гідності, у міжнародному аеропорту Сімферополя головні силовики півострова зустрічали поранених беркутівців. Останні божилися, силу проти мітингувальників не застосовували. Оружия у нас не було взагалі. Як по курам стріляли. У містах півострова почалася паніка, банкоматна. Черги сягали десятків метрів. Люди не могли зняти гроші. Нам сказали, что банкоматы все прекратят работу, что уже не станут выдавать. И у нас, и в других городах. Ось так починалася «Русская весна». Далі були проросійські мітинги. Російська військова техніка поза межами своєї дислокації. Гвинтокрили над півостровом та перші зелені чоловічки. 4 роки по тому заступник голови Меджлісу згадує, 20 лютого було відправною точкою, коли Крим почав відходити. 20 февраля уже были выставлены блокпосты вокруг Севастопольского района. Был избран так называемый народный мэр. То есть уже в тот момент, к этому числу, Севастополь фактически стал применять формы отделения, політичні форми відділення від України. Попри заяви очільника Кремля про відсутність планів анексувати Крим, красномовно про це свідчить медаль за так зване «возвращення Крима». І датована вона якраз 20 лютого 2014 року. Олена Стецюк, «Заман», АТР. 26 лютого офіційно стане днем опору російської окупації. Відповідний документ вже в адміністрації президента. Саме 26 лютого 2014 року біля стін Верховної Ради Автономної Республіки Крим відбувся масовий мітинг на підтримку територіальної цілісності України. Усі ці роки репресії проти кримсько-татарського народу лише посилюються. За словами члена Меджлісу Ескендера Барієва, аби зупинити порушення прав людини в анексованому Криму, необхідна стратегія по деокупації Криму. Однією з її складових буде цьогорічна комунікаційна кампанія до 26 лютого та акції солідарності з кримськими татарами в Україні та за кордоном. Їхнє звільнення – це політичне питання і потребує уваги міжнародної спільноти. Адже серед 64 в'язнів Кремля – 42 кримські татари.
Это связано в первую очередь с позицией крымских татар с начала оккупации, то есть с 20-х чисел февраля. Это и полностью призыв и к игнорированию так называемого референдума, полный призыв к игнорированию выборов в местные советы в 2014 году, полный призыв и неучастие в выборах в так называемую Государственную Думу Российской Федерации. Это все месть за принципиальную четкую позицию крымско-татарского народа. Політичні рішення – це єдине, що насправді в цих справах має значення для них. Жоден суддя не може зробити якийсь висновок чи прийняти якесь рішення в цих справах, яке б не відповідало політичній кон'юнктурі Російської Федерації. Відновити суверенітет України допоможе місія ООН із підтримання миру на всій окупованій території Донбасу. Таку заяву оприлюднило Міністерство закордонних справ на своєму сайті до 4-х роковин початку збройної агресії Росії проти України. МЗС України закликає партнерів застосувати всі належні засоби, щоб запобігти ескалації міжнародного збройного конфлікту на теренах України, спричиненого загарбницькою політикою Кремля, примусити РФ припинити агресію, порушення прав людини та підтримку терористичної діяльності, запровадити місію ООН із підтримання миру, припинити окупацію Криму та захоплених територій українського Донбасу, а також здійснити повне відшкодування за завдану шкоду. У документі МЗС також йдеться про те, що 20 лютого 2014 року Росія розпочала заздалегідь сплановану збройну агресію проти України. Її результатом стала тимчасова окупація Криму. У МЗС вважають, що російська окупаційна влада ігнорує міжнародне право і порушує права людини на окупованому півострові. В заяві також згадали про політичних в'язнів, яких незаконно утримують в Росії, анексованому Криму та тимчасово окупованому Донбасі. Їхнє звільнення назвали одним із головних пріоритетів України та міжнародного співтовариства. Колабораціоніст і прихильник Владимира Путіна Ескандер Білялов стверджує, що він не зрадник. Про це він заявив, зателефонувавши в ефір телеканалу АТР під час програми «Бугунь». Гостем студії був заступник голови Меджлісу Ахтем Шейгоз. Він відповів Білялову. Селям алейкум, це Ескандер Білялов. Хочу сказати Ахтему, я ніколи нікуди не тікав. Я помру на батьківщині. Якщо буде воля Аллаха, ми побачимося з тобою і подивимося одне одному у вічі. Навіщо мені дивитися тобі в очі? Я нікуди не втікаю, ти це знаєш. Не треба говорити, що я втікаю. Я ніколи не був боягузом і не буду. Не треба демонструвати свій героїзм мені. Продемонструй його народу. Що мені з того, що ти кажеш? Навіщо ця бравада? Увімкни свій мілет і згадай слова, які ти казав Путіну. Ти можеш мене зрадити. Ти не розумієш, що таке дружба. Ти вже зрадив свій народ. Майбутнє твоїх дітей вже відомо. Цей день, 20 лютого 2014-го, увійшов в історію України як день розстрілу Небесної Сотні. За даними слідства, від пострілів снайперів у формі спецпризначенців Беркуту на вулиці Інститутській у центрі Києва у цей день загинули 48 учасників Революції Гідності. Відео 4-річної давнини. Без коментарів. Радуйся, молодой.
У Генпрокуратурі зізнаються, особи, які скоїли перші вбивства на Майдані у Києві у січні 2014 року, досі не встановлені. Слідство триває і досі проводять оперативно-розшукові дії та визначається коло підозрюваних. У Генпрокуратурі наводять лише сухі цифри, скільки проведено допитів, обшуків та слідчих експериментів. У Генпрокуратурі підтвердили, 12 осіб, які підозрюються у вчиненні різного ступеня протиправних дій, досі працюють в органах МВС та Нацгвардії, 3 з яких на високих посадах. Жаль, маємо таку ситуацію, коли підозрювані продовжують працювати у правоохоронних органах. І клопотання слідчих про відсторонення судом не задовольняються, а представниками Міністерства внутрішніх справ самостійно не вживаються жодних заходів для того, щоб провести власне службове розслідування чи знайти законні підстави для того, щоб відсторонити або звільнити цих осіб. Тим часом родичі Героїв Небесної Сотні вимагали сьогодні звільнити суддів, які несправедливо засуджували євромайданівців. Таких нараховується близько 350, але за 4 роки 85% з них все ще обіймають свої посади. У Вищій комісії кваліфікації суддів для цього досі нічого не зробили. Всім хочеться сказати, ми не просто просимо, ми вимагаємо справедливості. Ми вимагаємо справедливих судів. Ми вимагаємо забезпечити доброчесність, які мали б забезпечити справедливість в судах на крові наших рідних, на кістках наших рідних. Ця інституція мала би забезпечити своєю діяльністю право на справедливий суд. І те, що вони збираються робити далі на кваліфікаційному, як вони збираються протягувати суддів, які виносили в тому числі неправосудні рішення стосовно учасників Майдану. У Ростові суд продовжує розгляд ялтинської справи про тероризм. Сьогодні адвокати допитували одного з ключових свідків звинувачення – колишнього працівника СБУ, нинішнього представника ФСБ. З останніми подробицями – мої колеги. Родичам бранців, які зібралися біля суду у Криму, звідки організовували відеозв'язок з Ростовом, не дозволили навіть через монітор побачити рідних. Найважче – дружині Вадима Сірука, адже її чоловіку сьогодні виповнюється 29 років. Це вже 3-й його день народження у неволі. Самым главным пожеланием сейчас все-таки действительно это будет терпение, причем именно красивое терпение. И, конечно, мы надеемся, что как можно быстрее Вадим вернется домой. Вот. Сейчас уже несколько часов проходит заседание суда, допрашивают свидетеля обвинения, причем сегодня допрашивает именно адвокат Вадима и Вадим сам. Такой вот у него невеселый третий день рождения уже в тюрьме. Адвокати фігурантів справи беруть участь у суді дистанційно з Сімферополя. Захисники розповіли, свідок звинувачення Олександр Компанійцев не заперечував те, що перейшов на бік ФСБ зі Служби безпеки України. Допрос его не закончен. Мы продолжим его допрос в следующем уже заседании. Еще не все вопросы заданы, не все защитники задали вопросы. На все вопросы сотрудник отвечал, что данные сведения ему известны из оперативных данных, которые он не может разглашать в связи с тем, что это является государственной тайной. То есть очень удобная формула, которую он практически в 90% ответов использовал. Саме Компанійцев і сфабрикував ялтинську справу про тероризм, вважає очільниця української правозахисної організації Amnesty International Оксана Покальчук. Вона 15 січня була на суді у Ростові, де почали допитувати ФСБівця. Когда его спрашивали про аргументацию, про какие-то доказательства, он говорил или их нет, или в крайнем случае говорил «я не помню». Говорил, что надо где-то в деле найти, вот там что-то должно быть. Фактически все, что он говорил, держалось на основании неких тайных свидетелей, которых мы вот еще не видели. И, я надеюсь, мы их, конечно, услышим еще в течение процесса, но каких-то документальных доказательств он не смог предоставить. 6 ялтинців звинувачують одразу за 2 статтями: причетність до Хізбут-Тахрір, організації, визнаної в Росії терористичною, та нібито за спробу повалення влади у Російській Федерації. Усіх фігурантів справи затримали у 2016 році. Вадима Сірука, Емір Усеїна Куку,
Мусліма Алієва та Інвера Бекірова затримали у лютому, а Арсена Джапарова і Рефата Алімова – у квітні 2016 року. Олег Трофімов, Сабріна Асанова, Заман, АТР. Верховний суд окупованого Криму вперше скасував рішення першої інстанції щодо учасника одиночного пікету. А раніше Мемету Люманову присудили 10 тисяч рублів штрафу. Його адвокат подав апеляцію, бо підзахисний отримав повістку на слухання справи вже після того, як окупаційний суд оголосив рішення. І от тепер Верховний суд окупованого Криму скасував рішення першої інстанції щодо штрафу і повернув справу на доопрацювання. Торік, 14 жовтня, більше сотні кримських татар вийшли на одиночні пікети, які не забороняються російським законодавством, але окупанти назвали цю акцію спланованою і масовою, а всім учасникам присудили штрафи від 10 до 15 тисяч рублів на загальну суму понад 1 мільйон рублів. Итог такой, что как будто победили, выиграли дело, но опять же вот решение первой инстанции отменено, штраф отменен, но опять же дело не закрыто. То есть, я так понял, по судам все-таки еще затаскают. Мы с самого начала иллюзий на этот счет не питали, потому что понятно, что дела политические, и исход у них, как правило, предрешен. Но, тем не менее, мы будем участвовать в этом процессе. Підконтрольний Кремлю Верховний суд Криму відхилив апеляцію на продовження тримання під вартою для Ісмаїла Рамазанова, якому закидають екстремізм. Він залишиться у СІЗО до 18 березня. Обвинувачений і його захист у суді клопотав про зміну запобіжного захисту на домашній арешт. Бо підозру йому не пред'явили належним чином, і він не може бути обвинуваченим, а лише підозрюваним. Ісмаїла Рамазанова силовики затримали 23 січня після обшуків у нього вдома у Сімферополі. Там вони нібито знайшли набої. Окупанти звинувачують Рамазанова у поширенні екстремістських закликів. Ми продовжуємо наш цикл сюжетів, присвячений Дню рідної мови. Рідна мова Анателі. Сьогодні розкажемо, як у Новоолексіївці на Херсонщині кримсько-татарську мову вивчають із дитсадка. Таку кримсько-татарську групу відкрили у Новоолексіївському садочку «Івушка». Детальніше Євген Кучеров. Зараз дворічна Айлін розповідає віршика кримсько-татарською, а ще півроку тому майже не розуміла цю мову. Мама Айлін задоволена, що її донька вивчає рідну мову вже у садочку. Я русская, отец мусульманин. Решили ребенка отвести в татарскую группу для того, чтобы ребенок хоть знал язык какие-то, культуру. Ну и успехи есть. На праздник, вот на Новый год мы выучили стихотворение, слава богу, по 10 раз в день мы его рассказываем. На татарском уже она говорит «здрасте», «до свидания», «спасибо», то есть после еды. Ну, вот так вот потихоньку счет знает, как бы цвета некоторые. Как бы я рада, что хотя бы так ребенок культуру может узнать родного народу. Директор закладу каже, факультативна група вивчення кримсько-татарської мови в них працювала 2 роки. Але там було зо 30 дітей і різного віку. А от торік батьки одразу 23 дошкільнят принесли заяви. Хочуть, аби їхні діти вивчали кримсько-татарську мову. Тож у дитсадку для них створили окрему кримсько-татарську групу «Фіданлар». Аби малеча легше засвоювала нові слова, імпровізували на ходу. Сначала воспитатели приходили ко мне: ой, как нам трудно, вы знаете, что они не понимают ничего по-крымско-татарски. Я им говорила, все равно говорите, но включайте там и русские слова. Вы сказали по-крымско-татарски и сделайте тут же перевод, чтобы ребенок понял, о чем идет речь. Merhabanız balalar, bakınız kim sizge girdi, kim girdi sizlerge? Bakınız bu kim? Güneşçi. Зера Ханум – вихователь і дипломований викладач кримсько-татарської мови. Закінчила Сімферопольський інженерно-педагогічний університет. Водночас за знання рідної мови передусім вдячна своїй бабусі. Приклад її терплячості нині став у нагоді і для самої Зери Ханум. Произносят простые слова, там называют членов семей своих, различают цвета, называют животных. Постепенно мы их учим
все начинается с малого. Я надеюсь, что скоро они начнут свободно разговаривать на своем родном языке. Половина дітей у садочку – кримські татари. Через попит на викладання кримсько-татарською наступного року тут планують створити ще один факультатив для дітей різного віку. Євген Кучеров, Заман, АТР. В Україні вшановують пам'ять першого демократично обраного голови кримсько-татарського національного уряду Номана Челебіджіхана. Напередодні 100-ї роковини загибелі науковці говорили про його внесок у створення кримсько-татарської державності. Номан Челебіджіхан – політичний та духовний лідер, поет і автор гімну кримсько-татарського народу «Антет Кенмін» «Я поклявся». Він став жертвою більшовицьких репресій проти кримсько-татарського народу. У рамках заходу презентували книгу про Номана Челебіджіхана «Не заросте травою поле бою». Доба Номана Челебіджіхана, вона сьогодні продовжується, оскільки він прийшов в переломний момент, коли кримсько-татарський народ перетворювався з етноса в модерну етнонацію, коли відбулося, метафорично кажучи, політичне пробудження кримських татар і створення структур самоорганізації, які фактично мають продовження в сьогоднішньому дні. Бо він очолював кримсько-татарський національний рух і структури національної самоорганізації в 17-му році. Фіналом його діяльності, його соратників було скликання Курултаю кримсько-татарського народу. Це всі новини на цю годину. Не пропустіть наступний випуск «Заман підсумки кримсько-татарську» менш ніж за годину. Зараз на ТР програма «Акшами» з Любомиром Ференсом. Будьте з нами.